будучи тут, ми молилися за воїнів. На превеликий жаль, ми забуваємо про них молитися. Ми забуваємо наше минуле. Ми забуваємо ті страждання, які вони пронесли, раді того, щоб ми сьогодні стояли з вами тут і молилися. Сьогодні для нас є згадкою день попереднього століття, коли з наших домів виходили наші найрідніші. І напевно, чи вони сподівалися того, що вони не повернуться до домів? Напевно, ні. Але то, що вони зробили для нас і для нашого покоління, також тих поколінь, котрі ще народяться, вони стали тими людьми, котрі показали, наскільки важливим є дбати про мир. Дуже добре, що ми пам'ятаємо тих, які пройшли вперед нас. Я хотів би, щоб кожен з нас сьогодні усвідомив собі ту відповідальність, що кожен день прожитий нами, саме даний нам завдяки тому, що ці хлопці, які не народили своїх дітей, поклали своє життя саме тут, для того, щоб ми продовжили той ланцюжок подій, який нам дає сьогодні розбудовувати нашу українську незалежну державу.